Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталя Білиш. Коса на камінь. Верховна Рада відмовилася розглядати законопроекти президента Зеленського. Що далі? Сказав, зробив. Прем'єр Гройсман, як і обіцяв, подав у відставку. Коли парламент її розгляне? Збудували, щоб закрити. Будинок культури на Прикарпатті, який урочисто відкривали рік тому, досі зачинений. Хто украв гроші? Додому на Каннському фестивалі представили українську стрічку. Що кажуть про неї критики? Верховна Рада відмовилася розглядати зміни до виборчого законодавства. Президентський проєкт навіть не внесли до порядку денного. Не вистачило голосів. Чому, розкаже Ксенія Барвіненко. Позачергове засідання Верховної Ради пішло шкереберті від початку реєстрації. Лише з третьої спроби 226 депутатів зареєструвалися під куполом. Згідно діючого закону, сесія може розпочатись і без реєстрації 226. Тому немає сенсу не реєструватись. Я все одно почну сесію. Усе ж таки 240 обранців у залі було, і спікер розпочав засідання. Перше питання на порядку денному – зміни до закону про вибори народних депутатів. Та погляди депутатів полярні, тож на швидке рішення годі було сподіватися. 3%. Я хотів би нагадати, що в Україні сьогодні, напевно, одна з найбільших проблем – це сепаратизм. І так, і агресія зовнішня, але і всередині країни. І коли ми кажемо про 3%, це великий ризик створення так званих регіональних партій. І це є ризики для держави. Скасовується мажоритарна система, понижується бар'єр для політичних партій з 5 до 3%. І вносяться зміни до закону про державні закупівлі, щоб закупівлі ЦВК, товарів і послуг для проведення дострокових виборів не підпадали під оці от тендерні процедури, передбачені загальним законодавством. І, власне, якщо це буде так, і нічого іншого не зміниться, то ми будемо підтримувати такі кроки президента. Змін вимагали не тільки в сесійній залі, а й під стінами парламенту. Національний корпус прийшов із вимогою не тільки зменшити прохідний бар'єр, а й скасувати мажоритарну систему, залишивши винятково відкриті партійні списки. Зниження бар'єру – це просто питання того, що туди зможуть зайти нові молоді сили, у яких немає там 60 мільйонів головних каналів країни і олігарха, який за ними стоїть, а відповідно за них все і вирішує. І такі молоді сили можуть зайти, якщо буде знижений бар'єр. Тому для нас це важливо. Зараз говорять поки що, але ми не бачимо законопроекту, це слова Парубія, що збираються, Зеленський подав фактично закриті партійні списки. Це, ну, жахлива буде ситуація. Хоча, знов-таки, ну, треба дивитися. Підтримали зміни до законодавства і в опозиції. Кажуть, мажоритарну систему треба скасовувати негайно і йти на дострокові вибори. Я навіть буду голосувати за закриті списки, лише ви убіть мажоритарку. Але і це вони не зроблять. И это они не сделают. Поэтому я думаю, что вам сказать. Ну, дела это одно, слова это другое. Оппозиционная платформа «За життя» полностью поддержит убийство мажоритарки, потому что это политическая коррупция. Это тянет нашу страну в прошлое, в барщину какую-то. Но дальше, через 100 дней, я себе на календарике померил, я еще раз посмотрю и сделаю свое окончательное отношение к новому президенту. Соотносятся ли его слова и дела? Мы готовы вчера идти на парламентские выборы, потому что я езжу к людям, и я знаю, какую оценку будет иметь эта власть. Перехід до нової виборчої системи, повернення пропорційної системи, тому що на сьогоднішній день з урахуванням тотального зубожіння наших громадян вибори на мажоритарках – це фактично скупка голосів. І перехід на пропорційну систему може серйозно, ну, скажімо, вплинути на те, щоб запобігти цій скупці. У «Батьківщині» теж закликали народних обранців проголосувати за зміни до законодавства, щоб оновити парламент. Вибори цього парламенту потрібні, дострокові. Але якщо вибори провести по старій системі, то я хочу у всіх депутатів в цьому залі запитати, чи хочемо ми, щоб зберігалися ті кулуарні корупційні порядки, які є в цій Верховній Раді. Ну ви ж всі знаєте, як працюють з урядом окремі депутати, як клани
непогано собі влаштувалися в парламенті. Блок Петра Порошенка обурила пропозиція зберегти закриті партійні списки. І заявивши, що проекту змін ніхто не бачив, бо його не встигли передати з Банкової на Грушевського, голосувати за документ відмовилися. Цей законопроект ми хотіли отримати завчасно, але, на жаль, ніхто не розуміє навіть, що в ньому. Не лише не вдосконалять виборче законодавство і не зміцнять демократичні стандарти, а навпаки, те, що ми знаємо, навіть погіршать їх. Ініціатори швидкої корекції закону залишають незмінною ключову проблему – закритість партійних списків. А ось у «Самопомочі» закликали партії самостійно відкрити свої списки. Адже це можна зробити навіть без ухвалення закону. Проте цю пропозицію зустріли вигуками «Ганьба». Чиста пропорційка – це повернення до справедливості, коли люди можуть. Хочете відкрити списки? Відкрийте списки, кожна партія. Надрукуйте на всіх засобах масової інформації. Слабо! А тепер ось опір. А радикали взагалі заявили, що йдуть в опозицію до президента України. Законопроект про зміну виборчої системи, яку вніс Зеленський, це більш корупційна схема, ніж мажоритарка. Закриті партійні списки. Я проти мажоритарки, тому що кожен мажоритарщик знає, скільки треба заплатити грошей для того, щоб отримати депутатський мандат. Але я проти закритих списків, які запропонував Зеленський, тому що закриті списки це партійним лідерам будуть носити по 5 мільйонів доларів за місце в списку. А Народний фронт і досі не відпускає тема дострокових виборів у парламент. Мовляв, Верховна Рада не може стабільно працювати під час виборів. Підписано указ про розпуск Верховної Ради 8-го скликання. Парламент перетворено у кульгаву качку. Законодавчий орган виштовхнуто у режим виборчого процесу. Новий президент порушив Конституцію, на якій за добу до того приймав присягу тут, на трибуні Верховної Ради. У перший день на Банковій пан Зеленський підписав указ про розпуск парламенту, не маючи конституційних підстав. Понад півтори години нардепи чекали на проект змін до закону про вибори. А коли документ опинився в парламенті, його навіть не поставили на порядок денний, як і другий про державні закупівлі. Голова Верховної Ради вирішив відійти від традиції по кільканадцять разів переголосовувати проекти законів. І вже після першої спроби закрив засідання. Та й самих обранців не надто засмутило невдале голосування. У команді Зеленського такі результати назвали очікуваними. Це була один з тих варіантів, який ми передбачали. Знову ж таки, розумієте як? Сьогоднішня система, вона вигідна, зрозуміло для кого. І є інтерес і лобізм. Є інтерес і лобізм в інших системах. Ми хочемо запропонувати громадянам України нормальні правила, де не ними будуть керувати, а вони будуть визначати, як для них краще. І ми готові, в принципі, для всіх питань обговорення. Та попри невдале голосування за зміни до виборчого законодавства, рішення розпустити Верховну Раду не скасовується. І дострокові вибори до парламенту мають відбутися вже 21 липня. Хоч і за старим законом. Ксенія Барвіненко, Юлія Жешко, Володимир Самченко, Іван Єрмаков. Подробиці телеканал «Інтер». Прем'єр-міністр Володимир Гройсман подав у відставку своє рішення. Він підтвердив сьогодні на засіданні Кабміну. Більше знає Олександр Васильченко. Такого короткого засідання в уряді, напевно, ще не було. За 10 хвилин у своїй промові прем'єр окреслив не лише здобутки за 3 роки роботи, а й недоліки. За його словами, зараз перед країною постали нові загрози в безпековому секторі й енергетиці. Проте Гройсман переконаний, що за його каденції уряду вдалося зупинити руйнацію економіки, забезпечити стабільність і навіть зростання ВВП. Ми маємо достатньо серйозну макрофінансову стабільність. Економіка зростає, і вона повинна зростати більше, і це є можливим. Валютні резерви України досягли 7-річного максимуму і сьогодні дорівнюють 20 мільярдів доларів. Нам вдалося змінити і втричі збільшити мінімальну заробітну плату, вдвічі середню заробітну плату по країні. І я хочу наголосити, що я був завжди готовий брати на себе відповідальність і давати якісний результат. Але за посаду я не тримаюсь. Подання про своє звільнення до Верховної Ради Гройсман направив після засідання уряду. Вчинив той крок, який вважав за необхідним. І це для мене було абсолютно нормальним природнім рішенням. Хочу також підкреслити,
що і я, і уряд буде все робити залежне для того, щоб забезпечити стабільність. Але наголошую на тому, де би я сьогодні не був. Для мене Україна – це не просто місце на карті. Ще дуже багато проблем, ще дуже багато завдань. Але ці завдання потрібно вирішувати абсолютно чіткими, зрозумілими кроками, прийняттям рішень. Наприкінці промови прем'єр анонсував подання в парламент законопроекту щодо прозорої роботи «Укроборонпрому» та закупівель у військовій сфері. Крім того, за його словами, Кабмін виділив на фінансовий аудит Держконцерну 32 мільйони гривень. Олександр Васильченко, Богдан Савруцький, подробиці, телеканал «Інтер». Попри відставку прем'єра, Кабмін продовжить свою роботу. Про це заявив представник президента в уряді Андрій Герус. Хто може очолити новий уряд і чи є кандидатури на міністерські крісла? В адміністрації глави держави поки що не розголошують. Новий уряд буде сформований після виборів, коли буде парламент і буде нова коаліція. Це не моя думка, це, мабуть, так законодавство говорить, і іншого шляху немає. Я не думаю, що зараз утвориться раптом там якась така ситуація, коли замість одного уряду буде інший. Залишаються в Україні та працюють за графіком. У МВФ спростували повідомлення ЗМІ, що представники місії фонду виїхали з країни. Я нагадаю, робоча група фонду прибула в Україну позавчора. За 14 днів вона має оцінити українські реформи і обговорити подальшу співпрацю. А вже наступного тижня відбудеться зустріч із президентом Зеленським. Володимир Зеленський призначив першого заступника голови СБУ. Ним став Іван Баканов. Відповідний указ з'явився на офіційному сайті президента. Нагадаю, Баканов був керівником партії «Слуга народу» та передвиборчого штабу діючого глави держави. А от на посаду заступника глави адміністрації президента Зеленський призначив главу місії України при НАТО Вадима Пристайка. Терміново провести засідання Ради національної безпеки закликає виконувач обов'язків глави Комітету соцполітики Сергій Каплін. Відповідне звернення нардеп подав президентові. За його словами, на засіданні необхідно оцінити рішення Кабміну під час виборчої кампанії, а також проаналізувати наслідки монетизації субсидій. Тільки від початку року кількість звернень по грошову допомогу зросла майже на 30%. Найліпша ситуація і зі сплатою за комірне. За словами Капліна, заборгованість зростає. Сума вже сягнула 60 мільярдів гривень. Тим часом нардеп від опозиційної платформи «За життя» Нестор Шуфрич подав заяву до Генеральної прокуратури на Петра Порошенка. 30 іюня 2014 року Петр Порошенко єдинолично, як він це заявив на всю країну, прийняв рішення о виході з режиму перемир'я, виході з переговорного процесу і переходу к наступательной фазе военного решения этого конфликта. Последствия мы все знаем. Тысячи погибших. В своем заявлении в Государственное бюро расследований, Службу безопасности Украины, Генеральную прокуратуру, я прошу дать оценку его действиям. Мы считаем, что есть все признаки превышения власти и использования служебного положения, злоупотребления властью, а также возможные и признаки государственной измены. Сьогодні бойовики двічі відкривали вогонь по позиціях оборонців – поблизу Мар'їнки та Попасної. Поранено одного українського військового. Докладніше про ситуацію на передовій розкаже Руслан Сміщук. Ще кілька років тому село Травневе на так званій Світлодарській дузі поблизу Горлівки було сірою зоною. Тепер воно під контролем України. Оборону тут тримає полк Нацгвардії «Азов». Они, получается, скручивают самоликвидаторы с СПГ, с зарядов. И они, получается, летят, ну, пока могут лететь. И в основном они падают вот на вот этих огородах. Население находит их, обращаются сразу к нашим ребятам. На відстані менше ніж кілометр укріплення бойовиків. Оці труби та споруди – то так звана гольмівська промзона, і там вже знаходяться позиції супротивника, тобто лінія зіткнення тут проходить дуже близько до села, ну і взагалі от тут краще довго на відкритій місцевості не знаходитися. Прилетіти може будь-що, від кулі до снаряда. Бойовики активно застосовують тут бронетехніку та гранатомети, проте останні кілька днів на цих позиціях тиша. Супротивник намагається використати перемир'я для того, щоб
провести інженерні роботи, закопатися, побудувати нові позиції. До цього ворог доволі часто використовував бронетехніку, там БМП-1, БМП-2. Дуже часто навіть в населені пункти залітали, настільки перелякані, що вони не наважуються підходити до нас ближче, бо знають, що тут стоїть Азов. На вулицях селища гори битого шифру. Дається в знаки близькість до лінії фронту. Наразі у Травневому мешкає понад 80 людей. З одного боку лінія фронту, з іншого суцільне бездоріжжя. Навіть воду сюди завозять. Такі діжки встановили благодійні організації. Як в ямі. От якщо в нас грязь, ми сидимо, як мишоловки. Сюди ніхто не заїде. Води в нас нету. За воду допомагають. Питання. У нас теж автолавка приїжджає. Понедільник, середу. Воєнні ребята приїжджають. Середу, суботу хліб нам привозять. Також волонтери приїздять сюди, щоб надавати людям медичну та психологічну допомогу. Сприяють в оформленні необхідних документів. Це пенсії, соцвиплати, інвалідності. Тобто всі питання, які я можу вирішити і допомогти. Тобто в структури хожу. Та іноді корективи в роботу волонтерів вносять черговий ворожий обстріл. З Донецької області Руслан Смещук, Вадим Ревун та Іван Шеремет. Подробиці телеканал «Інтер». Родичі ув'язнених у Росії українців закликали президента зробити все можливе, аби налагодити переговори з Федерацією та повернути бранців додому. Вони також наголосили, що потрібно запровадити посаду уповноваженого президента із питань звільнення заручників Росії. Це завдання має стати пріоритетним для Володимира Зеленського. На цьому наполягають в опозиційній платформі «За життя». Якщо нас хтось слухав, пленные были бы здесь, мир бы был установлен, и тарифы были в 3 раза меньше. Когда это будет? Либо сейчас, либо после парламентских выборов, когда люди прозреют окончательно. Мы проголосовали на президентских выборах сердцем за Зеленского, а теперь головой проголосуем на парламентских. Давайте вслушиваться в слова и дела, потому что нам нужен мир. Если мир останется на бумаге, нам такой мир не нужен. Нам нужен мир реальный в стране с остановкой войны. Зробити із клініки Феофанія лікарню для ветеранів. Кому спала на думку ця ідея і де будуть обслуговувати депутатів та чиновників? Про це у матеріалі. Передати клінічну лікарню Феофанія Державного управління справами у підпорядкування Міністерства ветеранів ініціював профільний комітет парламенту. Там уже розробили проект постанови про звернення до Кабміну та президента. Министерство здравоохранения будет препятствовать этому, будет говорить, что нечего создавать профильные лечебные заведения. На самом деле профильные лечебные заведения тоже против этого. Но это то, что должно быть у военных, это существует во всем мире. Объясню почему. Военный по своей психологии не будет сидеть в общей очереди со всеми. У него обостренное чувство справедливости. Это люди с обостренным пониманием жизни. Поэтому всегда для военных создается отдельное лечебное заведение. Это общая мировая практика. З огляду на досвід, який існує в інших країнах щодо закладів, які надають безпосередньо медичні послуги для ветеранів, ми будемо також пропонувати залишити певну кількість шпиталів, які будуть обслуговувати безпосередньо ветеранів. У Міністерстві у справах ветеранів заявили, готові взяти на баланс клініку. Кажуть, з фінансуванням теж проблем не буде. До того ж, мета благородна – надати захисникам і ветеранам війни високоякісне медичне обслуговування та лікування. Якщо буде передана клініка Феофанія в підпорядкування Міністерства у справах ветеранів, ми будемо опрацьовувати це питання, складати бюджетну пропозицію і відповідним чином робити з цього заклада достатньо якісний формат для надання медичних послуг для ветеранів. Але для цього потрібно пройти всі нормативно-правові процедури погодження. У комітеті Верховної Ради розповідають, створення профільного медзакладу для бійців на часі. Адже загальна їх кількість уже сягнула 1 200 000. Із них третина – учасники бойових дій на Донбасі. Наразі у Феофанії виділили 200 місць для ветеранів АТО. По даним Феофанії, за минулий рік через Феофанію пройшло порядка в общій сложності більше 20 тисяч людей. Я думаю, что на самом деле там еще создавался искусственный дефицит, на самом деле может быть и больше людей пройти через Феофанию. Но даже если это будет более 20 тысяч наших ветеранов смогут проходить ежегодно там обследование, я считаю, это будет прекрасно.
Комітет розмістив проект постанови на своєму сайті для подання зацікавленими держорганами пропозицій і зауважень. Їх чекатимуть до 29 травня. Даніл Снісар, подробиці, телеканал «Інтер». Ремонт лікарень коштом Євросоюзу. 6 харківських медичних закладів відновили за рахунок кредитів Європейського інвестиційного банку. А сьогодні європейці відкривали ці медзаклади. У відремонтованій поліклініці Харківської обласної лікарні триває прийом пацієнтів. Гастроентеролог Яна Самбур показує, як змінився її кабінет. Повністю помінявся інтер'єр кабінету, зроблено потолок, стіни, пол, все свіже, чисто. Комфортно дуже працювати в цих умовах. І кондиціонери, і вікна, все помінено. Відчули різницю і пацієнти. Ольга Дьоміна прийшла до лікаря з чоловіком. Врачі тут чудові, умови чудові. І головне – внимання врачей тут прекрасне. Ми позучили просто море внимання, море удовольствия. Цю поліклініку і ще 5 лікарень у Харкові відновили завдяки коштам Європейського інвестиційного банку. Майже 54 мільйони гривень надали в рамках надзвичайної кредитної програми відновлення України. Частину грошей виділив обласний бюджет. 170 тисяч людей, які звертаються за консультацією, будуть проходити лікування в якісних нормальних умовах. На черзі офтальмологічне, кардіологічне та хірургічне відділення, а це ще 10 тисяч харків'ян, які в людських умовах будуть лікуватися. Всього, відзначу, 15 проєктів по території Харківської області, які ми разом із Європейським інвестиційним банком реалізовуємо. І ми сподіваємося на надходження другого траншу. Сьогодні європейці побачили, на що саме були витрачені їхні кошти. Пройшлися коридорами лікарень і змогли порівняти, як було і як стало. Мені розповіли, що тут відбувалось раніше і в яких умовах доводилося надавати медичні послуги людям. Я вражений роботою всього медичного персоналу, яку вони провели. Подібна допомога, кажуть європейці, потрібна, щоб українці відчули, що таке європейські цінності, до яких Україна прагне, підписавши асоціацію з ЄС. Для нас важливо, що в нас є можливість через партнерів, таких як Європейський інвестиційний банк, відремонтувати лікарні. І більшість людей у Харкові можуть не просто побачити це, а й мати певну користь. Із Харкова європейці поїдуть із цілою текою нових проєктів. В обласній адміністрації їм запропонували співробітництво у сфері енергоефективності, енергетики і транспорту. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер Харків». В Україні тривають зливи. За прогнозами, дощитиме найближчим часом у більшості областей, особливо на Львівщині та Івано-Франківщині. Заливає Закарпаття. Коли чекати покращення, дізнавалася Мар'яна Мартин. На Закарпатті за добу випала двотижнева норма опадів. Подекуди вода в річках піднялася на 1,5 метра. Підтоплено в Пузькому районі. Залишається між селом Стеблівкою, Сикирницею сільсовище біля 150 гектарів. В селі Данилово теж підтоплені біля 20 гектарів. Перебуваємо в стані посиленого несення, режиму посиленого несення служби. На Іршавщині в селі Вільхівка жителі від ранку намагаються врятувати врожай помідорів у теплицях. Мішками зі щебенем укріплюють дамбу. Це внутрішні води. Дамба повністю зроблена, іначе перелива немає. Можна пройти, подивитися. Це просто-напросто є водовипускна споруда, який ми вкріпляємо. На Виноградівщині у великих комятах жителі поспіхом збирають капусту. Капусту треба вирізати її, бо вже вода вийде, там буде все. Якщо не виріжемо її, то вода понесе. Поки одні рятують, інші підраховують збитки. У селі Боржавське негода знищила плантації цибулі, помідорів та цвітної капусти. Бачите, це все у воді, тут вже все. Те, що кититься, вже дивіться, погнила вже. В неї вже нічого. У нас зовсім, у нас мітер, бо у нас 15 тисяч помідорів не видно ані одну. Цілий рік пропав. За те, що дамби не роблять. Півроку важкої праці і все пішло за водою, нарікають місцеві. Прогнозують, цьогоріч Україна може залишитись без закарпатських овочів. До нас приїжджають так із других областей на помідори. Вже люди дзвонять, чи є помідор, ну, але вода все забрала, як кажуть, почти. Загалом по області підтоплено близько 650 гектарів сільськоугідь. Пошкоджено 3 мостові переходи та зруйновано більше як 500 метрів берегоукріплень. Зараз у нас в Іршавському районі в 3 населених пунктах у Лисичеві є зруйновано десь 20 метрів погонних берегоукріплень, які робили протягом останніх 2 років
в Вільниці, в Віршавському районі і Бронці. Ну, сподіваємося, що цим закінчиться. Якщо у верхів'ях, у гірських районах продовжаться інтенсивні дощі, то, на жаль, Закарпаття не уникне паводка. Синоптики радять закарпатцям запастися терпінням, адже найближчими днями покращення погодних умов чекати не варто. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. Недитячий скандал на дитячому святі. На Дніпропетровщині на шкільному випускному у Кам'янському дитину із притулку не пустили до солодкого столу. Про приниження через шматок торта розкаже Олена Мендалюк. У вівторок у 4-му Б-класі влаштували випускний з молодшої школи. Коротке відео свята своєї онуки Валерії журналістам показує бабуся Катерина Панасенко. Після офіційної частини діти пішли до їдальні на солодкий стіл. Однак Валерію не пустили, за неї ніхто не здав гроші. Тому порції для дівчинки немає. Майже дослівно переповідає слова класного керівника психолог дитячого притулку, де тимчасово мешкає школярка. Зараз саме триває судова тяганина, щоб передати дітей під опіку бабусі, оскільки батьки Валерії та її брата не виконують своїх обов'язків. Я підійшла до вчительки та безпосередньо в неї вже спитала, що... Ну, як нам бути зі солодким столом? На жаль, на Леру солодкий стіл був не розрахований, так як завчасно не були здати кошти на нього. У притулку кажуть, про цей випускний дізналися лише за день до свята. І про збір коштів ніхто не повідомив. Ні школа, ні батьківський комітет до нас не звертався з приводу випускного. Тобто ми дізналися про випускний вже від дитини в понеділок. У школі пояснили, дівчинку на солодкий стіл не запросили через старий конфлікт з бабусею Валерії. У нас були великі неприємності із тістечками. Це історія, яка длилась протягом із дня народження, коли батьки привітали дитину з днем народження. І бабуся почала писати в Фейсбуці, Панасенко Катерина, в Фейсбуці, що тістечка не свіжі. Класна керівниця проблеми в цій ситуації не вбачає. Єдине, каже, повідомити про випускний і справді забула. Може, моє упущення, що я не предупредила іменно директора? Ну, всі діти знали. Проте бабуся Вікторія наполягає, що не можна перекладати відповідальність на дітей. Це, я вважаю, вина іменно класного руководителя, которая не сумела вот это организовать. Почему? Потому что, во-первых, это ребенок, который находится в сложных жизненных обстоятельствах. Такие дети стоят на учете. Катерина сподівається, винні будуть покарані, збирається писати скаргу до міського управління освіти, щоб уже чиновники дали оцінку діям педагогів. Олена Медалюк, Іван Біленко, подробиці телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. Завтра розпочнуться чи не найбільші вибори у світі. Триватимуть вони 4 дні і охоплять майже 450 мільйонів людей. Це вибори до Європейського парламенту. Як відбуватиметься голосування та яких результатів очікувати, знає Світлана Чернецька. Дехто каже, що ми приходимо в цей світ самотніми, але це не так. Кожен з нас може залишити слід, а разом ми здатні здійснити справжні зміни, тому ми голосуємо. Цей зворушливий ролик створили на замовлення Європарламенту. Традиційно явка на цих виборах дуже мала, тож ці кадри мають спонукати людей прийти на дільниці. Минулого разу найпасивніше голосували в Словаччині – лише 13% громадян, а загалом у ЄС активність становила 43%. Головний меседж цього ролика – надія. Зараз це дуже важливо, адже у світі так багато страху та напруження. Цей ролик не закликає підтримувати якусь конкретну політичну силу, він про демократію. Ми просто кажемо, наближаються вибори, ви мусите голосувати, бо так ви обираєте майбутнє своєї дитини. Європейський парламент доволі унікальний. Він багатомовний і у ньому представлено понад 200 партій. Депутатів обирають на 5 років і вони опрацьовують і ухвалюють закони, які діють у всіх країнах євроспільноти. Вибори до Європарламенту охоплюють усі 28 країн Євросоюзу. Вони триватимуть від четверга і до неділі. Кожна із держав обирає найзручніший день. Приміром, тут, у Великій Британії, день виборів завтра. У Чехії – у п'ятницю, на Мальті – у суботу, а у Франції – у неділю. За результатами голосування кожна із країн відправляє до Європарламенту депутатів-представників.
Головна боротьба на цих виборах між популістами та євроцентристами. Один табір пропагує ідеї націоналізму, інший – сильної об'єднаної Європи. За прогнозами, популісти та євроскептики різних країн отримають найбільше місць у Європарламенті за всю його історію. Ми не хочемо Європи, де Брюссель вирішуватиме, як людям заїжджати на нашу територію і скількох людей ми повинні впустити. Наша мета – незалежні нації, які вільно співпрацюють. Європа має поважати наші міграційні закони. Євроскептики з кількох країн вже оголосили про створення нової фракції в Європарламенті. Таким чином їхній вплив на роботу цього органу буде ще відчутнішим. Утім, більшість місць усе-таки дістанеться консерваторам і соціалістам. Наші спільні цінності означають, що ми пишаємося нашими рідними країнами, але водночас хочемо розбудувати Європу. Патріотизм та Європейський Союз не є противниками, а от націоналізм – це ворог європейського проекту. І ми мусимо про це чітко говорити напередодні виборів до Європарламенту. Незалежно від дня виборів, результати оголосять о 10-й вечора в неділю, після того, як проголосують у всіх країнах ЄС. І тоді стане зрозумілим, в якому напрямку рухатиметься Європа в найближчі 5 років. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер». В Австрії сформували прихідний уряд меншості. Президент країни привів до присяги експертів, які зайняли місця міністрів від ультраправої партії «Свободи» і звернувся до громадян із проханням не розочаровуватися у політиках і у політиці. Тетяна Логунова продовжить. Порожніми міністерські крісла були менше як добу. Уже сьогодні в день президент Австрії привів до присяги нових членів перехідного уряду. Місця представників ультраправої партії «Свободи» до виборів займатимуть експерти-технократи. Так оборонним відомством керуватиме кадровий офіцер, а Міністерством внутрішніх справ – колишній голова Верховного суду Австрії. А от міністр закордонних справ Карін Кнайсель посаду зберегла, хоча в уряд вона була призначена по квоті партії «Свободи». Річ у тому, що Кнайсель безпартійна і канцлер Себастіан Курц запропонував їй залишитися у перехідному уряді. Щоб трохи заспокоїти шокованих скандалом австрійців, президент країни звернувся до громадян. Олександр Ван дер Белен попросив їх не втрачати віри в політиків і не міряти усіх однією міркою. Політики хочуть покращити життя в суспільстві і багато чим жертвують для досягнення цієї мети. Але інколи вони збиваються зі шляху, переходять межі, завдають болі людям, втрачають довіру. І я хочу попросити вибачення за те, що зараз ви побачили політику такою. Ми не такі, Австрія не така, і зараз ми повинні це довести. Утім, не виключено, що невдовзі австрійці побачать нові порції компромату на політиків. Таке припустив уже колишній голова фракції партії «Свободи» у парламенті, який теж фігурував у скандальному відео. Йоган Гуденус розповів, що погано пам'ятає події того дня. Мовляв, йому та колишньому віцеканцлеру Штрахе могли підсипати наркотичні речовини. Нагадаю, минулого тижня ЗМІ оприлюднили відео, відзняте 2 роки тому на віллі в Іспанії. На ньому топ-функціонери ультраправої партії «Свободи» Штрахі і Гуденус зустрічаються з жінкою, яка назвалася родичкою російського олігарха. Блондинка пропонує політикам інвестувати в політсилу гроші сумнівного походження. Ті, у разі входження до уряду, обіцяють її фірмам вигідні державні контракти. Після оприлюднення відео Гуденус і Штрахі залишили свої посади, а в Австрії оголосили дострокові вибори. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». Підтримати оновлену угоду про Брекзит закликала британських парламентарів прем'єр Тереза Мей. Зазначила, усі мають іти на поступки, інакше Об'єднане Королівство із ЄС може взагалі не вийти. Напередодні Мей оголосила, що уряд погодив новий текст угоди про розлучення з ЄС. У документ, зокрема, додали положення про ймовірність другого референдуму. За нього депутати зможуть проголосувати, якщо підтримують договір. Утім, пропозиції очільниці уряду у парламенті розкритикували.
Зараз уже очевидно, що нова смілива угода, яку запропонувала прем'єр-міністр, це той самий попередній договір, лише в новій обгорці. А його ми вже тричі відхиляли. Немає змін у питаннях митного союзу, спільного ринку, екологічної політики. Цей уряд надто слабкий і роз'єднаний, щоб вивести країну з хаосу. Народний дім для галочки. Будинок культури на Прикарпатті, який урочисто відкривали ще торік, не пропрацював і дня. Як таке можливо, з'ясовували мої колеги. Народний дім у селі Белелуя зводили понад 10 років. Розпочали ще 2008-го і торік нарешті відкрили. Кульки, коровай, концерт, поважні гості. Захід провели гучно і з урочистостями. І у кожного смутка і війна. Не встигли гості роз'їхатися, як клуб зачинили, а всі свята в селі і понині проводять у школі. І люди раді були, що вже відкрито, що десь буде мати молодь, де подітися, а то нема. Глухо. Думали, що буде свято Різдвяні, буде Шевченка, буде це відбуватися тут дійсно, то нема далі. Як не було, так і нема. Глядацька зала Народного дому. Після гучного відкриття жодних заходів тут не проводили. А підлога уже в жахливому стані. Дошки, скоріш за все, були невисушні, через що почали здуватись. Як пояснив сільський голова, за документами будівлю і досі не здали в експлуатацію. Він в даному часі не завершений, будівництво, і на даний час ми паперів не маємо на відкриття. Ну, щоб запустити людей, не дай Бог, що станеться, самі розумієте. Паде комусь на голову, хто буде збив. Перший – голова сільської ради. А я не маю підстави, на чому запустити людей, і я його не прийняв, бо не маю підстави документів на то. Участі в будівництві клубу сільрада не брала. Єдине, закупили крісла, тумбочки та облаштували огорожу. Ключі від новобудови сільський голова отримав лише 2 тижні тому, коли історія набула розголосу в ЗМІ. У районній раді запевнили, про ситуацію нічого не знають. Ці питання всі до обласного управління капітального будівництва. Вони замовник, вони розпорядник коштів, тому вони там. Які там справи, я не знаю. Навіщо відкривати народний дім, щоб за півроку його закрити? В обласному департаменті будівництва дізнатися не вдалося. Керівник уже тиждень як на лікарняному. Щоправда, це не заважає чиновникові приходити на сесію облради, але й там коментувати відмовився. А от антикорупційні експерти дуже зацікавились цією історією. Проаналізували документи і виявили чимало порушень. Змова учасників на тендері. По-друге, це невиконання умов договору чи неналежне виконання. Це розбиття суми коштів, які виділені на закупівлю товарів, розбиття задля уникнення конкурентної процедури. Постфактум документи підписувалися і переводилися кошти. Порушенням фахівці вважають і поспішливе відкриття установи, адже це означає, що чиновники офіційно прийняли у підрядників об'єкт. І тепер, навіть якщо виявлять якісь недогляди, змушені будуть закрити на них очі. Жанна Дучак, знову Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Українська прем'єра на французькій рив'єрі. Сьогодні на Каннському кінофестивалі представили повнометражну стрічку «Додому» Нарімана Алієва. Про що фільм, знає Ірина Іванова, вона була на показі. Українець Наріман Алієв – один з наймолодших учасників фестивалю. Йому лише 26. І сьогодні в Каннах його день. Творча команда фільму «Додому» позує на червоній доріжці перед прем'єрою. Фільм транслюють у залі кінотеатру «Дебюсі» в Палаці фестивалів та конгресів. Українська повнометражка бере участь у паралельній офіційній програмі «Особливий погляд». Цьогоріч Наріман Алієв показує Каннському кінофестивалю «Особливий погляд на Крим». Режисер сам з цього півострова. І його фільм про трагедію в сім'ї кримських татар, де старше покоління пережило депортацію, а долю молодшого понівечила війна на Донбасі та анексія Криму. Майже половина діалогів у фільмі кримсько-татарською мовою. Такого на Каннському кінофестивалі ще не було. Переглянути цю стрічку збирається повна зала відвідувачів. Проте найсхвильованіший глядач – сам режисер. Коли ти показуєш своє кіно на Каннському фестивалі в залі Дебюсі, ти чуєш кожен рух, кожен подих, ти чуєш кожного глядача. Скажімо так, час завмирає, ти відчуваєш своє кіно зовсім по-іншому. Якщо вона йде 1,5 години, то для тебе вона йде 4 години. Але я дуже дякую всім, хто прийшов. З приємними враженнями вийшли із зали і глядачі. Это очень сильный фильм, и он как раз на ту тему и на том эмоциональном регистре, которым нравится жюри, Каннского жюри, я думаю, очень хороший шанс, что он выиграет.
До слова, торік у цій самій категорії нагороду отримав інший українець – Сергій Лозниця за свій «Донбас». Ще одну роботу, до виробництва якої причетна Україна, покажуть цієї п'ятниці. Це короткометражка «Анна», яку зняли в кооперації з Ізраїлем. Паралельно Кани визначаються з фаворитами основної програми. Напередодні відбулася прем'єра фільму Квентіна Тарантіно «Одного разу у Голлівуді» за участі найпотужнішого зіркового арсеналу. Бред Піт не лише чудовий актор, він професіонал. Тому, коли Квентін імпровізує зі сценарієм, а ми обидва можемо опертися на свій досвід, працювати неймовірно легко. Сподіваюсь, у нас вийшов чудовий кінематографічний зв'язок у фільмі про нашу індустрію. Цей фільм про актора та його дублера, які намагаються стати частиною великого кіно. Події розгортаються на тлі реальних подій – убивств у Каліфорнії Чарльзом Менсоном та його бандою. Монтаж стрічки завершили за лічені дні до відкриття кіносвята в Каннах, а її прем'єра відбулася рівно через 25 років після показу культового фільму «Кримінальне чтиво». Тоді Тарантіно дістав золоту пальмову гілку. Чи вдасться йому повторити свій успіх? Дізнаємося в суботу. З Лазурового узбережжя Ірина Ванова, Володимир Дєдов. Подробиці телеканал «Інтер». Від якої стихії потерпає популярний болгарський курорт? Коли із європейських магазинів зникне пластиковий посуд? Та у якій країні жінка народила одразу 6 немовлят? Про це та інше у нашому огляді. Потужні зливи з градом вирують у болгарській Варні. Рябтові рясні дощі перетворили вулиці курортного містечка на брудні річки. Подекуди вода накрила капоти машин. Повідомлення про потерпілих і руйнування не надходило. Але ситуація налякала містян. 5 років тому у червні раптова повінь наробила чимало лиху у Варні. Жертвами тоді стало 12 людей. Масштабні повені вирують і в американському штаті Оклахома. Їх спричинили рясні дощі. Від негоди потерпають 4 мільйони людей. Під водою сотні будинків. Людей з затоплених осель евакуюють рятувальники. Синоптики прогнозують можливий паводок через зливище у Техасі, Луїзіані та Алабамі. А також застерігають про ризик утворення торнадо. На північ від Оклахоми інше лихо. Штат Колорадо замило снігом. Подекуди насипало до 20 сантиметрів. Хуртовини ускладнили рух транспорту. Дехто з водіїв залишив свої автівки просто на дорозі, бо не міг їхати далі. Прибирає замети снігочисна техніка. У гірських районах кілька десятків осель залишились без світла. Востаннє травневий снігопад у Колорадо фіксували 1975 року. Заборону на одноразовий пластиковий посуд затвердили в Раді ЄС. Це останній етап схвалення документа. Європарламент проголосував за неї ще восени. Під дію директиви підпадають пластикові вироби, які можна замінити виробами з інших матеріалів. Це одноразові тарілки, столові прибори, соломинки, гігієнічні палички. А виробництво пластикового опаковування, якому немає альтернативи, скоротять. Розпорядження набуде чинності наступного року. У Канаді корабель без екіпажу вперше спорядять у подорож Атлантичним океаном. Вирушить він на південь Об'єднаного Королівства, і з датою відправлення ще не визначились. Подорож судна триватиме 35 днів із зупинкою для дослідження океанічного дна. Управлятиме всім капітан, але дистанційно, із Великої Британії. Власники човна запевняють, так транспортувати вантажі значно дешевше і безпечніше. 6 дітей, 4 дівчаток і 2 хлопчиків народила жителька польського Кракова. На 29-му тижні вагітності їй зробили дочасний кесарів розтин. Малята з'явилися на світ здоровими, вага кожного немовляти – близько кілограма. Їх помістили в інкубатори. В історії Польщі це вперше. Ймовірність народження 6 малюків за раз – один випадок на 5 мільярдів. Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимось завтра.